Сьогодні Кабінет міністрів має виділити гроші для підведення додаткового кисню до ліжок у лікарнях, які приймають пацієнтів з коронавірусом. Це значно полегшить ситуацію, бо життєвого газу не вистачає. Однак проблема не лише у кисні. Пацієнти змушені самі себе забезпечувати медикаментами. Що зараз відбувається в регіонах у нашому огляді? Україна вже восьма в Європі за кількістю нових випадків ковіду. Показники захворюваності у нас наближаються до італійських, польських та британських. Найбільше інфікованих вкотре виявили у столиці – 965 пацієнтів за добу. 20 людей померли. На Харківщині майже 500 підтверджених випадків. Щодня шпиталізують близько сотні тяжких хворих. У лікарнях бракує місць на звільнені ліжка, черги. Чекати доводиться просто в кареті швидкої. Дуже чекаємо, щоб відкрилися хоча б якісь стаціонари, нам було б легше госпіталізувати хворих, які намагаються потрапити до стаціонару. Майже всі ліки доводиться купувати самостійно, кажуть хворі. Залежно від стану здоров'я, вартість лікування в стаціонарі обходиться від 1000 до 3000 гривень на добу. Щоб не було катастрофи, міський голова Івано-Франківська пропонує закупити запас антибіотиків. Деякі ліки з ковідних протоколів уже важко знайти, бракує і медперсоналу. Доглядати за пацієнтами будуть 130 інтернів. Ковідних пацієнтів тепер прийматимуть ще й в обласній лікарні. Там є 140 додаткових ліжок. Окремі ліжка інтенсивної терапії є у хірургічному відділенні, у гематологічному відділенні, власне реанімації з повноцінним ШВЛ. На Рівненщині вже не залишилося жовтих зон, а кількість червоних збільшується. Там зафіксували рекордні майже 500 нових випадків. Планові госпіталізації заборонені, окрім надання медичної допомоги вагітним, породіллям, новонародженим і пацієнтам з онкохворобами. В області визначили 24 об'єкти, де розгортатимуть інфекційні госпіталі. Зокрема, це санаторії, гуртожитки, спортивні зали та будинки культури. Тривожить те, що ми додаємо нові лікарні, додаємо кисневі точки, але загальна кількість киснезалежних ліжок у нас не дотягує до 30%. Нові лікарні, які додаються, там з кисневими точками була ситуація набагато гірша. У Луцьку у жодній опорній лікарні немає вільних ліжок для тяжких пацієнтів. Медики швидкої годинами чекають, доки когось випишуть, щоб передати хворого на лікування. Часто недужих розвозять по районних лікарнях, де є вільні місця. Бригади стоять година, півтори, бувають різні ситуації. Бригади зайняті той час, півтори-дві години, а звернення то поступають. І ми мусимо в такому випадку, скажімо так, частково затримувати ті звернення. Це проблема, трошки проблема в такому випадку, тому що ми заложники ситуації в даному випадку. На Дніпропетровщині розширюють госпітальні бази. До кінця місяця в області збираються закупити 950 кисневих концентраторів. Але можливі затримки, бо вони у дефіциті. Тяжкими хворими переповнені реанімації і на Закарпатті. У червоній зоні три міста і три райони. Утім, після протестів рестораторів і підприємців тут послабили карантин. Працюють дитсадки, початкові школи, усі магазини і заклади харчування. Наталія Кулик, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.